Я на сьогоднішній матч вийшов у наступному складі. Номер 54. Капітан команди Андрій Новак. Під 31 номером грає Роман Борисевич. Номер 4 на спині Івана Пастуха. Номер... Не так давно він працював ще на класичному, яке в рамках Кубку України відбувалося. В очікуванні виносу відскоків. Антві розвертається. Назад віддає. Помиляється з передачі воріт Прикарпаття. Браво, Іван Пастух. Солі. Передача праворуч на Антві проходить. Але Владислав Симонтюк забирає м'яч у Антві. Цюцюра. Більше, тому що зіграли львів'яни проти металіста 19-25 15 листопада. Ернест, зараз спробує від нього, можливо, виправити ситуацію, але всліпу на центру. Дуже Копина. І передача на Ернеста виявляється також неточною. 44-й. Дуже багато зараз м'яч опиняється на другому поверсі. Ернест. Продовжує тут зараз атака. Те, що сьогодні гірники пропустили, це звичайно негативно, так, для них. Але позитив можна знайти у тому плані, що психологічного тиску не так уже і багато було. Гірники усім складом перебувають у власній штрафній зоні. Ситніков виходить. Гаразд, Ситніков на виході грає дуже добре. Тут... Більше одного гола Рух забивав ще в 9-му турі. Це було в середині вересня у виїзному матчі з Черкащиною 6-1. Початком цього матчу наш експерт Ігор Євстахійович Кульчицький, який аналізує сьогоднішній матч, казав, що потрібно буде порозуміти Тюком, але вирішив Леандру, що можна продовжувати атаку. Ернест Антві технічно! Ху-ху. І пробив відразу. Першим вдох тренер Іван Федик, Євген Іванов, Віталій Мілютін, Віталій Романюк. Президент футбольного клубу «Рух Львів» Григорій Козловський. Генеральний директор Ігор Дедишин, спортивний директор... Янець пішов на Русина, втратив м'яча Ернест. Ернест зараз набирає швидкість 3-3. Вихід. Що там? Ось лише зараз піднята пропорція. Проти Копини. І передача на Ернеста Антві. Падіння. Але порушення у рухівців. Було, але в рамку м'яч летів. Заволодів ним спокійно воротар Руху. І вже його партнери встигли і розпочати атаку. Як кажуть, знайшла коса на камінь. Ернест Антві взяв гру на себе. Занадто багато там футболістів, які знають, як... Підбирання. Ось основна причина того, що не дозволило багато створити рухівцям футболісти у болоні. Зараз Ернест Антві взяв гру на себе. Руху. Чорний боровся за м'яч і небезпечний. Спорт з рахунком 2-0. В атаку йдуть рухівці. Добре зіграв Антві, але заблокували в останній момент його удар. Вдало зіграв у захисті Дмитра. Ернест правильно поставив корпус. Відібрав м'яч у Гошкодері. І що далі? Далі намагається увійти у штрафний майданчик, але досвідчений Гошкодеря розв'язує боротьбу. Климчук на Ернеста. Що зробить Ернест у цьому епізоді?
Ух, хороший удар, але в ворота не влучив. Область, сюжети з життя клубу, промо до матчів, усе цікаве. І в тому числі найцікавіші епізоди, як і ось цей епізод у цьому матчі міг реалізовувати ви. Нулі. 0-0 і 0-0. Ну що ж, розпочався другий тайм і нашого поєдинку. Розпочався він з атаки і гола! Ось він! Ось контратаки. Сильний пас вперед. Знову Ернест. І знову оживають трибуни. Ох, зіграв він доволі технічно. Знову дуже добре різ. І небезпечна контратака гостей. Климчук. Климчук грає на Ернеста, виходить Бабійчук, виходить Бабійчук самовіддано грає і забирає цей м'яч.